І Кароліна змушена була зосередитись на тому, що говорить Зоя. Настільки дивну пропозицію зробила вона. Зоя купила у Львові кімнату. Товаришка підказала можливість вигідно вкласти гроші. У хорошому будинку, неподалік органного залу, щоправда, кімната у помешканні, де живуть інші люди, Кароліна з Олегом може там зупинитися на скільки хочуть, хоч на тиждень, хоч на кілька місяців, поки підшукають собі щось інше. Ось адреса, ось телефон. «А платня?» – запитала здивована Кароліна. «Та ви спочатку подивіться, а далі буде видно». «Олег знає?» «Олег не знає, він у таких питаннях не надто вправний. Хоча, можливо, помиляюсь, можливо, не мала нагоди переконатися у протилежному». І це було все, що хотіла сказати Зоя. Кароліна взялася за ручку дверцят, з язика злетіло: «Для чого ви це робите?» Зоя глянула своїми яшмовими очима: «Не повертайтеся у разі чого. Їдьте, їдьте». Залишився осад недомовленості. Так виглядало, що Зоя чогось важливого не сказала. Кароліна знову згадала братове: «Правда там, де не договорюють». Подумки готувалась до іншої розмови, вийшло, що Зоя їм ще й допомагає. Все було не так, усе всупереч очікуванням. У ліфті згадала, Зоя не палила. Своїми вузькими долонями, своїми тонкими пальцями, зазвичай зайнятими яшмовим мундштуком і сигаретою, вона міцно трималась за кермо. У багажнику Олегової машини лежав наплічник та два пакети з одягом, речі Кароліни. До них тулилась валіза Олега. Роберту та Марині по телефону вже все було сказано, похопцем, з скоромовкою, з особливим акцентом на тому, що Зоя все знає та з усім погоджується. Марин була заскочена новиною. Роберт не розчув сестру як слід, бо щось там гуло біля нього. «Потім поговоримо», – сказав він. «Я наразі зайнятий». І голос у нього був роздратований. А з втікачами немов стався напад егоїстичного підліткового піднесення. Коли відганяєш від себе думки про те, що вдома хвилюються і не знають, де ти, а вже пізно, і ти не даєшся чути, а тебе несе і несе, і всі неприємні розмови та з'ясування відкладаєш на потім. Якось воно буде. З Києва виїхали після обіду, бо заїжджали ще на роботу до Олега, і Кароліна чекала в машині, поки він залагодить свої справи. Задивилась, як він повертається, спішить до машини бадьорою ходою, як зупиняється перед лобовим склом, зустрівшись з нею поглядом, ніби переконується у тому, що це вона і ніхто інший сидить біля його водійського крісла. Вони намотують кілометри по місту, заїжджаючи до його товариша, і ще кудись, і ще. Олег діяльний та радісний, як ніколи. Його настрій перекидається на Кароліну. Вони говорять про несуттєві другорядні речі, бо головне відбувається зараз без слів. День закручується навколо них золотим виром, затягує в чарівне шаленство, сонячний вітер сипле на лобове скло та під колеса монетки срібного та бронзового листя. Вони мчать урочистим тунелем попри щільні стіни з дерева бабіч траси, залишаючи за собою легкий мерехтливий шлейф. Усе, що було дотепер, залишається у минулому. Що їх чекає завтра, невідомо. А сьогоднішній безкінечний день усе триває і триває. Тоненьким серпом висів у небі юний місяць. Заглядав у розчахнуте вікно готельного номера,
і збоку біля нього світилась менша зірка, а нижче яскравіше ще одна. Нічна прохолода погойдувала легкі фіранки, щось шкреблося на підлозі під ліжком. Олег увімкнув світло і показав Каролині жука рогача, чорного і лискучого, нічим не схожого на мишу, якої вона так боялась. Була впевнена, що це вона дряпається у кутку. З темряви вже виступила ранкова свіжість. Прорізалися голоси пташок, залишалось або зачинити вікно, щоб остаточно не прокинутись, або вийти у вересневий ліс, що пахне грибами та пріллю. Але вони не зробили ні того, ні сього. І залишились у номері, поки сонце не зійшло високо, поки лютий голод не вигнав їх за двері. У придорожному готельчику не було відвідувачів. Чи вони рано виїхали, або ж навпаки спали після пізнього заселення. Нікого в коридорі та холі. Порожній ресторанчик працював лише для двох. За сніданком. «Для чого нам два відра яблук?» – цікавиться Кароліна. «Не знаю», – сміється Олег. «Вони самі застрибнули до нас. Ми тут ні до чого». Вона вибирає найбільше, перехилившись усім тілом назад, повертається на своє місце, витирає яблука вологими серветками і простягає Олегові червоне з жовтими крапочками. Соковите з восковою поверхнею. Їй ледве вдається вкусити таке саме величезне. Олег на своє не кидається з гарчанням, як звір навмисно намагається насмішити. Він весь час відволікається на Кароліну, аж поки їх обганяє машина ДАІ. Олег кладе на коліна Кароліні своє яблуко за мить до того, як його зупиняють. І Кароліні спадає на думку, що треба сховати його яблуко, ніби Олег через нього міг порушити якісь правила. І вона, трохи піднявши спідничку, кладе яблуко на коліна, відчуваючи, як шкіру холодить гладка прохолода, і накриває його легкою смугастою тканиною. Їх відпускають, перевіривши документи. Рука Олега наближається, скрадається, вона дуже повільно прокладає дорогу до яблука. «Яблуко спокуси», – каже він, не зводячи погляду з дороги. «Я з'їм його з кісточками, шкіркою та хвостиком. Де воно є?» Кароліні ласкотно, вона сміється, аніскільки не намагаючись йому допомогти. Розділ другий. Пані Шехова. Львів. Вхід у браму прикрашають ковані квіти на довгих стеблинах, одні з розкритими, інші зі згорнутими пелюстками. При вході під ногами глухо озиваються давні кахлі. Стіни вздовж сходів забрані в сіро-рожеві мармурові панелі, неначе столи, підвіконня, теж з мармуру найніжніших відтінків, слугують підпорами високих вікон. За немитим, за слідами фарби, склом, внутрішні подвір'я, високий каштан, балкони та рухлива білизна на мотузках. Ледь чутні кроки кам'яними сходами вгору. Тут можна ходити без звуку. Бідлуння немає. Його поглинають заокруглені стіни та бокові віконця, за якими нічого, сама лиш непроникна для погляду перешкода
чавунному плетеві рослин. Що там ховається за тими запелюженими, тріснутими шибками? Які хвилюючі таємниці причаїлись у павутинному мороці сходових закапелків? Гігантські двері до всіх помешкань на чверть скляні, туманне важке скло прикрите оманливою тендітністю непізнаних рослин, жовтець чи купальниці. Вони тут усюди. Цей мотив повторюється у кількох варіантах на вікнах, дверях, у ліпнині на стелі, на високих надійних стеблинах, на листі та квітах. Тримаються і металеві поруч сходів, або ж те, що від них залишилось. Нелюдську силу треба мати, щоб зруйнувати те, що заповідалось на віки, зірвати мармурові панелі до клаптів оголених стін, залишити на чавунних пелюстках потворні шрами, немов від гігантських кусачок божевільного варвара. Але крихка сецесійна вишуканість залишається незнищенною. Вона дихає, хоч де-не-де замінена жалюгідним ерзацем, хоч побита й пошарпана. Вона озивається, промовляє до тебе, дивує, як живе творіння, що було народжене в любові, але пройшло через велике знущання та велике приниження. Поки чекали, коли їм відчинять, Кароліна провела пальцем по стеблині металевої квітки, торкнулася її холодної серцевини. Скільки рук пам'ятають ці квіти, скільки облич та очей, що їх розглядали в очікуванні кроків по той бік дверей. Скреготнув замок, на порозі опецькувата жінка років 60-ти. Помітні вусики та закоротний халат, що не прикриває пухких колін. Вона вже знає про нових сусідів. За вхідними дверима ще одні металеві, суцільна міцна решітка від підлоги до стелі. На ніч її замикають на ретро-колодку. А може і вважає це зайвою обережністю. На правій частині дверей поштова скринька. Прикольна, оцінює її Кароліна. Нею давно не користуються. Горизонтальний проріз, у який свого часу скидав листоноші листи та газети, та маленький дерев'яний приймач. Видовжене вічко, маленьке вікно у світ, надійно затулено смужкою металу на шурупах. Заслін, судячи з подряпин, вже не раз фарбували коричневими фарбами різного відтінку. Жінка назвалася пані Стасею. Запитали імена та пласка фігурна надбудова, схожа на корону. Такою була кахельна піч у лівому куті при вході, монументальною та легкою водночас. Вікно виходило на вулицю генерала Чупринки. Грубий шар білої фарби вкривав потерте дерево старої шиби. Ручки, кріплення та шпінгалети з міді чудово збереглися, місця з'єднань сховалися під ніжною зеленню патини. Геометрія дерев'яних кантів повторювалась у лініях шиби, підвіконня та панелі до самої підлоги. Вікно дивилось на бруківку із трамвайними коліями,
На старовинні будинки, розвернуті багатогранником до роздоріжжя, куди під різними кутами сходились 5 вулиць. На утвореному ними видовженому трикутнику газону височив старий клен, що вже починав змінювати літні барви на осінні. Ще одне дерево трималося неподалік, на протилежному боці вулиці, і ще одне побачила Кароліна. Ці клени були, мабуть, ровесниками того старовинного особняка з гострими шпичками дахів та вежками, що визирав з-поміж кущів за огорожею на розі 2 вулиць. «Особняк Островерхова», – зронила за спиною пані Стася. Вона залишилася стояти на порозі кімнати, ніби чекаючи, чи не знадобиться її допомога. «Хто такий?» – поцікавився Олег. «Був такий колекціонер». Пані Стася надихнулась увагою до своїх слів, заговорила впевненіше. «Жив собі в тому особняку серед антикваріату, квіти вирощував. Хоча початково це була вілла пана Дзівінського, ректора політехніки. А п'єц не робить». Олег тим часом відчиняв чавунні дверцята, зазираючи до середини. Вона говорила п'єц у чоловічому роді на польський манер. Додала, що фіра встановила батарею парового опалення, і цього достатньо навіть у холодну зиму. Хоча до п'єца можна майстра викликати. Це ж таки приємно, коли живе тепло, наповнює кімнату. У цій кімнаті, правила далі, донедавна мешкала фіра-відказниця. А чого відказниця? Бо вся її родина виїхала до Ізраїлю. А вона залишилась у Львові, вперто трималася свого музею та вивчала давнє єврейське мистецтво, свою велику квартиру, вказівний палець у стелю. Гольдмани продали, то Фіра викупила цю кімнату у старшого племінника пані Стасії. Однак протрималась тут 2 роки, а далі раптово змінила свої плани та переконання і, недорого продавши свою кімнату комусь з Києва, вилетіла до Тель-Авіва. «Так», – сказав на все почути Олег, – «то що ж, ми цю піч, цей п'єц, доведемо до пуття». Пані Стася показала, де ванна, кілька разів наполегливо поклацала вимикачем, аж поки під стелею не спалахнуло світло. Кімната була доволі простора, хоч і заставлена 2 пральними машинками, старою та новою, 100 відер та пластмасових тазів. Сіра шмата звисала додолу з грубої табуретки із прорізом на сидінні. Дотягнутись до шкарпеток, розвішених на мотузці, можна було лише вставши на цю табуретку. У туалеті нових мешканців розчулила картинка під стелею. Вони навіть призирнулись, показуючи одне одному очима на надійних іванських цвяхах у зоні недосяжності трималися старі дитячі санчата та пара бігових лиж із шкіряним кріпленням у вигляді петель. «Чиї лижі?» – поцікавився Олег. «Мої», – знітилась пані Стася. «Шкода викинути. Я тепер з хати ані руш». «Чому?» – із ввічливості запитала Кароліна. Пані Стася нахворено скидалась. «Я сходів боюся», – довірливо повідомила сусідка. «Для мене спуститися і піднятися сходами – правдивий стрес. А не було ж колись такого? Холодним потом обливаюся. Ті сходи мерехтять перед очима. Руками вчеплююсь у поруччя, ногою намацую кожну сходинку, а в голові «Зараз паду!» Кароліна співчутливо дивилась на нову знайому. Вона вперше чула, аби здорова, рухлива людина боялася сходів.
«Це фобія», – пояснила пані Стася. Так виглядало, що їй було приємно говорити про свою проблему. Я навіть на групу ходила з подолання фобії. Мене Генек проводжав та зустрічав, але воно не допомогло. І тому я завжди вдома. Можу вас запевнити, у чотирьох стінах можна щодня мати нові враження. Вікно спільної кухні. «То ставте і ви, буде і від нашого помешкання машина. Ставте!» І похапливо пояснила. «В'їзд з вулиці Київської через браму крамниці». Великий стіл тулився до вікна. При боковій стіні був ще один маленький робочий. На ньому віялом розкинулась розчахнута навпіл капустина. Господиня відволіклася від неї, заледве почавши шаткувати, бо у двері подзвонили. На плиті кипів борщ, наповнював кухню пахощами, що збурювали апетит. «Можете цим столом користуватись», – пані Стася показала на менший. «Це фірин, вона нам залишила, що не продалося. А хоч і тось великий, він спільний. Чи маєте свій?» Вони нічого свого не мали. Їхня перша спільна домівка відлунювала порожнечею. Кроки і голоси гулко відбивались, ніби по стелі ще хтось ходив і розмовляв. Занесли свої речі, розклали, обживаючи територію. Тоді пані Стася пригостила їх борщем і сама не відмовилась від столичної гостини, сирокопченої ковбаси. Та, як ви це називали, перепитала двічі, чіабати. Скуштували, зробили висновок, смачні булки. І яблука її засмакували. Сказала впевнено, це Джона Голд. Давно їх не їла. Вони трошки пізніше, ще смачнішими будуть. Таким яблукам треба дати трохи вистояти, дозріти. Їх зарано зірвали. «Ти ніколи не пошкодуєш про це», – сказав Олег у темряві. «Про що?» «Знала про що». Він обійняв її, сховав обличчя у її пишному волосі, повторив. «Ніколи не пошкодуєш». Перша ніч у Львові минала на позичені у пані Стасі постільні білизні. Застелили нею вузький твердий, як камінь, ватяний матрац, що його витягли з комірчини в коридорі. Хтось вночі рипів дверима до ванної, чути було шум води, але всі ці прозаїчні вияви загального побуту тільки підкреслювали реальність того, що відбувається. Вони разом, у них є спільний дім, одна підлога, одна стеля на двох і перше позичене подружнє ложе, як благенький плотик у відкритому морі. Триматись можна, лиш підтримуючи одне одного, не даючи впасти в розбурхані хвилі. Серед ночі притягли матрац під вікно. Лежачи горілиць, спостерігали, як темні хмари зачепили за верхівку високого клена і не можуть рушити далі. Слухали звуки міста та ледь чутну музику за стіною. Клен живе 500 років. Він бачив, як будували цю вулицю, сказав Олег. А тепер він бачить нас, зазирає з вулиці в наше вікно. Кароліна перевернулась на живіт і спробувала роздивитись вираз обличчя Олега. Ти знаєш, що я маю бути щасливою? Так моїй мамі ворожка сказала.
Отже, будеш зі мною щасливий і ти. Автоматично. Він мовчав. Вона намацала на підлозі холодне пластмасове відерце з морозивом, зняла кришку, підсунула до себе тарілку з нарізаними яблуками. «Нічний десерт», – оголосила собі за спину, напівобернувшись. Пластирко яблука, яким підчепила грудку крем-брюле, підстрибнуло від несподіванки, бо зуби Олега вчепилися їй у сідницю. «Ай!» – вигукнула, не стримавшись. «Вибач», – звався він, поцілував вкушене місце, зняв губами з її руки загублену кубку морозива. «Неправильно зрозумів пропозицію, вибач». Морозиво ніжно світилось у темряві. Кароліна відправляла смокоту собі до рота, а Олег спостерігав за нею, підвівшись на лікті, слухав, як вона хрумтить яблуком. Він не любив морозива. Якщо він хоч раз, бодай жартома, бовкне якусь дурницю з арсеналу Павлових відвертостей, подумала Кароліна, вона відповість йому справжньою жіночою істерикою зі сльозами. Або встане та й піде. Вона ніколи більше не мовчатиме, не терпітиме дурнуватих натяків та підколок. Однак Олегові і на думку не спадало її провокувати. Він тішився кожному вияву ніжності так, немов і далі не йняв віри, що це призначається саме йому. В його безмежній вдячності було щось від хлопчачого трепету перед недосяжним і водночас від чоловічого стриманого спокою господаря, впевненого у своєму виборі. Він обійняв Кароліну перед сном, вкладаючись за її спиною і в точності повторюючи її позу. Вранці двічі телефонував Павло, і Кароліна, збивши його дзвінки, відключила звук. Олег скоса глянув уважно, але не запитав, хто дзвонив. Та тютюновим димом. Біля плити пані Стася у вчорашньому халаті з ложкою на довгому держачку в одній руці та рушником в іншій не зводила очей з мідної джезви на газу. Кава ризикувала ось-ось вихлюпнутись на конфорку. Судячи з пом'ятого вигляду півлітрової джезви, було їй вже років із 30. «Це Сашуня», – сказала пані Стася про сусіда, відволікшись на секунду. І тут таки швидким рухом кинулась до джезви, піднесла її вгору разом з рушником. Кавова шапка завмерла над мідним краєм і почала згасати, проковтнувши щось біле, схоже на зубчик часнику. Пані Стася розмішала своє творіння, повернула мідну посудину на вогонь. Нова шапка, що виросла за 3 секунди, теж залишилась без шансу на втечу, і турка нарешті завмерла на керамічній підставці. «А це Кароліна з Олегом», – додала пані Стася. Її фінальні маніпуляції потребували кілька секунд, рівно стільки часу, щоб познайомити сусідів. Повернулась розпашилим обличчям. «Кави хочете?» На Кароліну Сашуня не звертав уваги. Олегові стримано потиснув руку, однак варто було тому поцікавитись, що то
за старі фото в коридорі на стіні, як він пожвавішав. Навіть цигарку не докурив. Загасив, зім'явши у чавунній собаці попільниці на кухонному підвіконні. Взявся піднесено розповідати, що це Стрийський парк у 50-ті роки, а фото залишила Фіра, колишня сусідка, Фіра-відказниця, тато якої був відомий у Львові фотомайстром. Якби не такі от фото, зроблені кілька десятків років тому, то ми б і не знали, як виглядав Львів післявоєнний і ще раніше за Польщі, за Австро-Угорщини. Після того, як за Сушунію зачинилися двері, пані Стася ще раз перепитала прізвище нових сусідів і, посунувши наголос далі, ввела пані та пана Шехових, Шехових у її варіанті, у курс справи. Через квартал звідси Сашуня має комірчину із входом з надвору, ремонтує взуття, а у вільний час знімає будинки та вулиці Львова. Як почне хвалитися знімками, не відкараскайтесь. Його кімната за стіною праворуч від вашої, а ліворуч живе Генек, племінник пані Стасі, студент університету, він уже на парах. Якщо музика турбуватиме, то кажіть, бо він іноді занадто голосно її вмикає. Далі за Генеком кімната пані Стасі, вхід спільний. У пані Стасі кімната прохідна. Квартира Шеховим сподобалась. Її мешканці і руда гонорова Мураня, хоча вона відверто ігнорувала нових сусідів. Товариш Олега користувався принадами оксамитового сезону в Хорватії. Отож, Кароліна з Олегом мали два вільних тижні і з насолодою поринули в господарські клопоти. Об'їхали торгові центри, замовили легку канапу, купили телевізор та маленький столик, запросили додому дизайнера фірми, що виготовляє меблі під замовлення. Кароліна спробувала зобразити на папері свою мрію. «Малюй, малюй!» – заохотив її Олег. І вона нашкрябала примітивне креслення. «Ось так, – пояснила, – і йтимуть угору дерев'яні сходи з бильцями та поручем. А там, на горі, буде щось подібне на другий поверх. Таке собі ліжко на високих міцних опорах. Згори ліжко, знизу хатка. Можна буде дивитися у вікно з висоти, просто на перехресті дивитись, на клен, на особняк Островерхова. Недешевий проєкт, попередив майстер. Кажіть, скільки, усміхнувся Олег, а ми будемо торгуватися. Київська господиня кімнати погодилася врахувати вкладені кошти як платню за помешкання. Олега такий варіант влаштовував. В особливості цього квартирного питання дві жінки нікого не посвячували. З пропозицією Зоя погодилась без роздумів. Вона мала намір у майбутньому здавати цю кімнату, яку все одно доведеться колись умебльовувати. Як не пояснила Кароліна від самого початку, хто та киянка, якій належить кімната, так воно і залишилося непроговореним. Олег і не розпитував, яка йому була різниця, хто власниця. Отак історія з кімнатою стала таємницею Зої та Кароліни. По телефону в голосі Зої спочатку прохопилася нотка напруження. Але почувши, у чому річ, вона заспокоїлась і далі розмовляла рівним, дещо байдужим тоном. Кароліні видала, що вона терпляче чекає, аби чим швидше натиснути на червону кнопку відбою, заздалегідь погоджуючись на все. Кароліна теж попрощалась з полегкістю. «Олеже, ви з Зоєю про нас розмовляли?»
запитала, коли ввечері вони поставили машину на подвір'ї і пішли прогулятись до центру міста. Відтоді, як ми поїхали? Ні, ще в Києві. Олег взяв її руку, заклав собі за згин ліктя. Нащо це тобі? Як це нащо? Я не відстану, вже кажи. Вона подякувала. Кароліна зупинилась. Вона подякувала, повторив Олег, за те, що не дурили, не ховались, не принижували себе та її. Вона завдяки нам, а може не нам, а ситуації. Одне слово, вона зараз теж не сама. Я б хотів, щоб не тимчасово, мені від того було б легше. Не сама? У неї був такий собі Стас. Як це був? Ти що, знав про нього? Вони разом в один дитячий садок ходили, потім в одній школі вчились. Звісно, знав. Вдруг дитинство. У нього особисте життя не складалось, а Зоя для нього, як він сам сказав мені одного разу, ікона. А далі що? Далі в моєму житті з'являєшся ти і все перевертаєш до гори дригом. Поцілував Кароліну в маківку. Зоя надзвичайна жінка, я знаю. Завжди її поважатиму, завжди. І коли я того вечора сказав їй про нас, згодом тебе вже завіз до брата. Коли намагався щось пояснити, тоді вона і сказала: «Дякую за чесність, тепер я теж вільна. Якби я залишив її саму, якби вона мене не відпускала, не знаю, що було б далі. У сенсі повернення? У сенсі нашого з тобою душевного стану. Чому ти мені це одразу не сказав?» «Ти не запитувала?» – відказав він. «Я вирішив, ти про це не думаєш». З усім своїм молодим егоїзмом вона і справді не надто замислювалась над тим, що відчуває Зоя, що зараз відбувається в її житті, адже з такою жінкою нічого поганого статися не могло, навіть у такій ситуації. Хіба тимчасові проблеми? Зоя була і залишалась особливою і для Олега, і для Кароліни. Від голов пошти вони повернули на вулицю Стефаника, пройшли її до крутого повороту праворуч, вийшли вгору на вулицю Глібова. Вечірній маршрут вони щоразу обирали за принципом «куди очі ведуть». І завжди на їхньому шляху поставали будинки з промовистими деталями та неповторними оздобами. Усю цю красу ретельно фіксував та розкладав по файлах їх сусід Сашуня. В душі Кароліни після того, що вона почула про Зою, зробилося тихо і спокійно. Вона й подумати не могла, що ця інформація стане останнім пазлом, завдяки якому складеться загальна картина повноти життя. Нехай так буде завжди, щоб і Олег зі мною, і Зоя не сама. Вони зробили велике коло кількома вулицями і повернулись додому, найголовніше відкриття вечора, зробивши на розі свого будинку. Котовий балкон тримали, порівну розділивши свій тягар, заклавши руки за голову, подібні між собою Атлант і Каріатида. Кароліну здивували спокійні вирази облич, позбавлені страждання та напруги. Немов і він, і вона занурились кожен у свої думки, перервавши розмову на якусь хвилину та відвівши очі на особняк Островерхова. «Зроби, як він», – розпорядилась Кароліна. Олег, дуріючи, миттєво виконав команду, закинув руку за руку над головою. «Дивись», – повторила вона його жест. «Що дивись? Я руки склала, як вона, а ти, як він». Олег ще раз подивився на скульптури, перевів погляд на свою супутницю. У їхній четвірці в чоловіків праві руки лежали на лівих, у жінок
навпаки. «І що це означає?» – запитав Олег, забираючи Кароліну з-під балкона. «Що ми пасуємо одне одному?» Була така відповідь. Хоч протилежні навіть у неусвідомлених рухах. Олег здивовано глянув. Якби їх поміняти місцями, її на лівий кут, а його на правий, то вони тримали б руки навпаки, вона як він, а він як вона. І знаєш чому? Кароліна запитально смикнула під боріддям. Чому? Бо саме так у цій ситуації їх тримати зручніше, незалежно від того, хто тут стелю підпирає, чоловік чи жінка. Та ну тебе, ну дотику, хотіла ще один доказ навести, а ти не дав. Доказ чого? Що ми пасуємо одне одному? Так це не потребує жодних доказів, тут і так усе зрозуміло. Така миттєвість трапилась, що от зараз, цієї хвилини, більше нічого не треба. І де ж то усміхаєшся? Короткий спалах всесвітньої гармонії. Штрикнула думка про Роберта та його сімейство. Після свого похапливого від'їзду, а точніше втечі, говорила з ними лише кілька разів, і то коротко, без зайвих слів. Та й Марина весь час була зайнята. Скаже два слова і передає телефон Роберту. Брат запитував та відповідав доволі сильно. А то вже матиме незабутні враження. Поїдемо, лиш з облаштуванням кімнати закінчимо. Кароліна так натхненно це робила, так тішилась великим та малим закупом, чекала того другого вигаданого нею поверху, що Олег себе не стримував, смітив гривнями направо і наліво. «Буде робота, – сказав собі, – будуть і гроші». Він годен був небо прихилити до її ніг, а не те, що здійснити мрію про якесь там ліжко на високих підпорах. Ціну він у майстрів не збивав, попросив лише, щоб усю цю конструкцію зі сходами зробили якнайшвидше, бажано за тиждень, а тоді він заплатить усю суму, а зараз дасть лише завдаток. «Чому ми такі марнотратники?» із задоволенням запитувала Кароліна. «Тому що за тиждень станеться дефолт». Обличчя Олега зберігало цілковиту серйозність. «Мені секретну інформацію злили. Треба чим швидше позбутись грошей». Правда, з обличчя Кароліни злітала усмішка. Вона йому вірила одразу. Спустошували Олегову банківську картку натхненно і завзято. Для Кароліни це було нове відчуття. Олег теж не думав про день прийдешній. В азарті не обійшлося без зайвих покупок, зроблених під впливом хвилини. Піддавшись на вмовляння продавця-консультанта, придбали електричну яйцеварку, і реготали згодом до гикавки, неспроможні пояснити одне одному, для чого вони це зробили. А тоді, повернувшись додому, подарували яйцеварку пані Стасі. І та надзвичайно зраділа, висадила на кінчик носа окуляри, взялася вивчати інструкцію. «А хочете, я вам іноді готуватиму?» У пориві вдячності запропонувала вона. «Або навчу Кароліну готувати. Ваша дружина, пана Олеже, така юна, така недосвідчена. Біля мене вона навчиться секретів давньої львівської кухні».
За кілька днів кімната Шехових перетворилась на затишне гніздечко. Масивна дерев'яна вбудова стала найдорожчим та найнеобхіднішим придбанням. Ліжко на стовпах, до якого вели 9 надійних сходинок, захищених поручнями на бильцях, як ніби тут завжди стояло. Такі самі поручні, але у вигляді огорожі, йшли і на горі по краю ліжка. Під сходами майстри зробили шафку для речей. Вони виконали роботу вчасно, як просив Олег, приховавши, що використали заготовки, зроблені для іншої квартири, господар якої теж надавав перевагу стилю ретро. Менш грошовите замовлення посунули на друге місце. Олег розплатився щедро, як і обіцяв, а майстри вигадали для іншого господаря переконливе пояснення, чому затримка сталася. Який жах вихопилось у пані Стасі. Вона прийшла на оглядини інтер'єру, і на цей її вигук ліниво озвалась руда мураня. Зробила кілька кроків і сіла на порозі. «Сходи в кімнаті», – похитала головою пані Стася. «Мені б на горі залишили 100 доларів, і то я не полізла б». Утепер вже дворі в Невій кімнаті Шехових зі спальною на горі та вітальною внизу їй все сподобалось, окрім сходів. Канапа встала в дерев'яну нішу між вікном та сходами. Ще й залишилось місце для лампи на високій ніжці під вітражним абажуром. Нічого зайвого в кімнаті не було. Телевізор, столик із ноутбуком Олега під вікном у куті. Там одразу виріс стоси книжок від пані Стасі. Поки не пішла на пенсію, вона працювала в бібліотеці Стефаника. Мала домашню бібліотеку в 2 шафах у своїй кімнаті. Вона сама запропонувала подружжю користуватися її книжками. Глибоку нішу з надійно зачиненими дверима між сусідніми кімнатами, ключ від них вже давно загубився, ті самі майстри-меблярі перетворили на шафу. Стояла напівпорожня, однак на звукоізоляцію вже неабияк вплинула. Кароліна з Олегом тепер почувалися вільніше. І не так тепер було чути, як Генік, племінник пані Стасі, вимикає гучну музику, а пані Стася намагалася прикликати його до порядку. Вона була йому і за маму, що давно виїхала до Португалії і там вийшла заміж. І за старшого брата, який теж шукав щастя далеко від дому. Худорлявий верткий Генек перший виходив з хати вранці. Поспішав на заняття до університету. Вечори в нього теж минали за межами дому, переважно в студентському театрі. Він вже не раз кликав Кароліну приєднатися до них, студентів кількох львівських вузів. Їм потрібні були костюмери, гримери, майстри з реквізитів. Сашуня знайшов у нових сусідах вдячних поціновувачів свого захоплення і взявся за найменшої нагоди з притиском годувати їх враженнями із своєї збірки. Розкладав численні теки на кухонному столі, вмикав ноутбук, показував старі чорно-білі фото, зроблені стареньким Федом ще у шкільні роки. Згодом тимчасовими мильницями, а тепер надійним
Ніконом найдорожчим своїм придбанням. В його папках з фотографіями, на жорсткому диску, у файлах з цифровими фото панував ідеальний порядок. Він знаходив потрібний будинок за кілька хвилин. Обожнював, коли перед ним ставили конкретне завдання, таке, скажімо, а що то за особняк Островерхова? Як він виглядав у 70-ті? І що там було до війни? У Сашуні тремтіли руки, коли він занурювався у свій фотоархів зі словами «Вулиця генерала Чупринки», «Вона ж Пушкіна за радянських часів», «Зігфрідштрассе у війну», ні, не всю війну, лише 2 роки, а початкова Штандівська. Так, так, ось він, цей особняк, милуйтеся. Він кидав на сусідів стрімкі погляди, чи достатньо уважно слухають. Побудована на кутовій ділянці в 90-х роках позаминулого століття, вів далі проект Юліана Захаревича та Івана Левинського. А ще є така інформація, що це був проект 3 архітекторів. Третій – Міхал Ковальчук. Правильно, перевірив, у мене все записано. Віла на 1 родину для представників середнього класу. Ну, чого ви? Так написано. На 1 родину для середнього класу. Нічого ж не вигадую. На куті – 6-гранна вежка, фасади оформлені нетинькованою цеглою, прикрашені полив'яними кахлями та різьбленими деталями. Підійдіть до вікна, я вам усе наочно покажу. А може вийдемо на вулицю? – підказує Кароліна. Завтра вийдете. Сашуня демонструє незвичну рішучість. Йому головне – не випустити глядачів за межі кухні. Щойно розклав усі принади своєї унікальної збірки, де вони ще таки побачать. «А хто там мешкав?» – знімає напруження Олег. «Ректор політехніки?» «Спочатку так», – заспокоюється Сашуня. «Професор Дзівінський, а потім він підзирає у свої записи, щоб не помилитись. А потім віла не раз переходила з рук у руки». Мешкала там родина Кузьмовичів, редактора газети «Мета», видання Українського католицького союзу. І донька Кузьмовичів зберегла ключ від будинку, уявляєте? А перед війною там жив відомий піаніст Леопольд Мюнцер, загинув в Янківському таборі. Чули про табірний оркестр? Там усі загинули. Тепер у віллі НТШ наукове товариство імені Шевченка. Ви ж бачили табличку на будинку? Дивак Сашуні збирав на місто докладне досьє, оформлював його не за правилами архівістів, а так, як вважав за потрібне. Про те, що їхній будинок номер 38 на вулиці генерала Чупринки понад 100 років тому збудував за проектом відомого архітектора Юліана Цибульського, вони теж дізнались від Сашуні. Та ви що, фонтанчик волосся на маківці Сашуні підстрибував від його енергійних рухів? Ви що, Цибульський жив у нашому будинку? Він був його власником. Тут було його архітектурне бюро, його майстерня та помешкання. Цибульський, запам'ятаєте це прізвище? Може, і тут жив, Кароліна зробила коло рукою. Де ми живемо? Може, і тут, погодився Сашуня. Таких подробиць він не знав, цього навіть пані Стася не знала. Сашуня з Олегом вже двічі посиділи на кухні за чарочкою, але, з'ясувавши, що їм і без чарочки добре, попустилися і охоче розмовляли при чаї або при пиві. У них знаходились теми для розмов, хоча вони були зовсім різні – педантичний, зазвичай мовчазний Олег
та балакучий, неохайний у зовнішності, але вкрай акуратний щодо своєї колекції Сашуня. Його капці просилися на смітник, рукави його светрів поролися, нитки стирчали на всі біч. Він обривав їх, коли вони лоскотали його зап'ястя. Але такі дрібниці його не бентежили. Головне, в його фотосправах панував ідеальний порядок, а вірний Нікон не підводив. Про Зою більше не згадували. Про Павла Панча тим більше. Одного разу, щоправда, Олег назвав Кароліну Зоєю. А перекладати не потребує перекладання. П'єць добре зберігся. Цього майстра порекомендувала і викликала пані Стася. Вона знайшла його телефон у своєму записнику, де були записані телефони найкращих знавців своєї справи – пічника, сантехніка, ремонтника холодильників та пральних машин, електрика, газового майстра та весільної господині, про всяк випадок. Пана майстра залишили при роботі, а самі пішли гуляти. Вересень у Львові видався теплим, як літо, але в кронах дерев уже помітно проглядалася жовтизна. Траплялися острівці червоного та улюбленого кольору хурми. Ці теплі барви світилися на сонці, додавали настрою. І йшли, як вже призвичаїлись, підвівши голову і показуючи одне одному, дивись, яка колона, а в ніші фігура, бачиш, глянь, який флюгер, не там правіше, нікуди не поспішаючи, до органного залу. Тоді вулицею Дорошенка до центру, навпроти готелю «Жорж», Кароліна затягла Олега до крамнички, змусила переміряти пів бутика. Мовляв, тобі на роботу бодай нову сорочку купити треба. А тоді передумали, скільки тих сорочок треба. І вирішили спустити виділену на сорочку суму в якомусь ресторанчику. Куди підемо? Спробував точніше зорієнтуватися Олег. Світ за очі, допомогла визначитись Кароліна. Пішли на вмання. Попри Бернардинський костел, через ворота в старій міській стіні на дерев'яний міст, а тоді через підземний перехід на гору, і там погляд Кароліни вихопив у правому закутку площі митної вивіску «Броварня». І вона сказала: «Хочу туди, хочу пива». «То що ж, ходімо, маленька пивоманко», – погодився Олег, зарадівши можливості десь нарешті сісти. Це, виявилося, був ресторан «Броварня». Пиво варили і зберігали тут таки, у гігантських мідних чанах. На вході у проміжку між першими та другими важкими дверима з грубого дерева обдало жарким повітрям. Але всередині приміщення було прохолодно. Вони пройшли у величезний зал, розміром з міський квартал, зі столами під стінами та плазмовими телевізорами над кожним столиком. У центрі залу височив поміст, над ним гігантська плазма. На всіх екранах показували футбольний матч. Спритний хлопак у білих гетрах із десятками своїх двійників синхронно гнали м'яча до воріт суперника. Кароліна скрутила мармизу занадто гамірно.
«Ну, чого ж ти хотіла? Де пиво? Там і футбол?» Олегові тут сподобалось, і він повів її вслід за офіціантом до вільного столика. Було шумно від великої кількості людей, від голосу коментатора, від музики. Музиканти ходили від столика до столика і виконували для кожного індивідуальну пісню, вибираючи на свій смак. Кароліні з Олегом презентували романтичну французьку. Кароліна чула її десь, але не пригадувала, де саме. «Знаєш, що це було?» – запитав Олег, коли музиканти пішли далі. «Жетем» – Серж Гінзбург та Джейн Біркін. Він усміхнувся, хитнув головою. «Ти справді чимось на Біркін подібна». Зробили замовлення і пішли помити руки. Запах ванілі та квітів стояв у жіночій кімнаті. Кароліна натиснула на ручку перших дверей, крайніх ліворуч, і здивовано роззирнулась. Опинившись у дивній кімнаті з дзеркалами та симетричним інтер'єром, його ділила навпіл атаманка. Вкрита бордовою шкірою, на неї зі стелі звисали зібрані у два вузли прозорі фіранки. Ліворуч від дверей, в які увійшла Кароліна, були інші двері, такі самі. Хтось потягнув на себе другу ручку. У прорізі завмерла чоловіча фігура, хлопець на підпитку, отетерів на порозі. Знітився, побачивши Кароліну, і зник за дверима. У дверях зсередини були внутрішні замочки. Ця кімнатка з'єднувала чоловічу та жіночу половинки. Олег чекав її у коридорі. «Пане», – сказала вона без тіні усмішки, – «одна дівчина просила вам дещо передати. Слухайте уважно. Вам призначено побачення. Повертайтесь туди», – показала на двері з чоловічим силуетом. «І заходьте у крайню кімнатку праворуч. Вас там чекають». Вираз обличчя в Олега був саме такий, як треба. Заради цієї розгубленості Кароліна і влаштувала сюрприз-провокацію. Вона вже була в кімнатці за атаманкою, коли Олег обережно увійшов через чоловіка. Він розгубився. Вона ледь стрималась, щоб не вибухнути реготом. Олег сприйняв гру серйозно. Такий розгублений він був їй зараз дорогий, як ніколи. Але треба було зіграти виставу до кінця. Вона потягнулась вперед, торкнулась його губи своїми губами, зронила за годину на цьому місці і, відімкнувши одні та другі двері, вийшла. Щойно вони повернулися за столик, як офіціант приніс замовлення. Сирну та рибну тарелі, салати, великі та малі келихи живого пива, повідомивши, що барана на гриль буде з хвилини на хвилину, що суботи тут подають баранину, а кожен інший день тижня готують на вогні якесь інше м'ясо. Рожна зі смажениною винесли на великий подіум, пригасивши світло в залі і спрямувавши прожектори на двох кухарів, які взялися спритно нарізати м'ясо довгими гострими ножами. Пиво було холодним і залишало після кожного ковтка слід на бокалі. Білу рівну рисочку.
м'ясо соковитим, музика зворушливою, а чоловік навпроти бажаним. І Кароліна відчувала себе цілковито щасливою у ці хвилини. Їй було байдуже, де бути, аби з ним поруч. «Година минула», – нагадав Олег, глянувши на циферблат годинника. І Кароліна, затуливши обличчя долонями, засміялась. Він усе сприйняв за чисту монету, а вона не вперше відчула себе старшою за нього. У внутрішньому дворику їхнього будинку грала негучна музика і світився гігантський нічний ліхтар. Крізь спокійну мелодію було чути шипіння хвиль у нічному океані. У великому колі яскравого світла обличчям до стіни рухалися артисти трико. Їхні тіні були птахами, світло прожектора призахідним сонцем. На його тлі злітали і опадали руки крила. Невтомний одноманітний рух заворожував, роздмухував бажання дивитись і дивитись, застигнувши у споглядальному ступорі перед простою і чіткою графікою рухів, перед безмежною мелодією океану, під шурхотіння пісків, під голоси дельфінів із темної товщі водяної безодні. Прожектором керував Генек, сидячи під протилежною від сцени стіною. Був зосереджений на конусі світла, на музиці, на рухах акторів. Він не бачив глядачів, їх, щоправда, їх було небагато, навіть разом з тими, хто спостерігав за дійством з балконів. У причинному вікні кухні блимав червоний вогник сигарети, вихоплюючи з темряви обличчя Сашуні. До повернення майбутнього шефа Олега залишалось 3 дні. «Давай нарешті до твоїх з'їздимо у Висіч», – запропонував Олег, – «поки маємо час». «Поїхали?» – погодилась, не надто впевнено. «Треба ж йому нарешті показати рідні терени, нехай побачить, як так прагне». Даремно вона хвилювалась, як Олег сприймає батьків, квартиру, Висіч та її мешканців. Він до всього поставився як до належного або вдавав, що нічому не дивується. А може відчував, що Кароліна напружена чекає від нього певної реакції, тому і робив вигляд, що нічого особливого він на її батьківщині та в її батьках не зауважує. Батько при Олегові за 2 дні не дозволив собі жодного матюка, а мама, всупереч очікуванням, зустріла гостей не в затягуваному халаті, а в спідниці та ковтинці, а наступного ранку передягнулась у якісь небачені джинси. Вони сиділи на ній доволі вправно, ще й доповнила їх найкращою своєю футболкою, перевезеною з базару польського Перемишля ще 2 роки тому. Дістали її нарешті з шафи та відрізала етикетку. Мама підкладала Олегові вареники з картоплею. Він із задоволенням їв, нахвалював домашні смаколики. Наступного дня влаштували пікнік у лісі, прихопивши гриль ковбаски, перевезені зі Львова, та власного родину – помідори, зелену цибулю, червоний перець. Олег вміло розпалив вогнище, смажив ковбаски на патичках, вирізаних з ліщини. Він нічого не приховував від батьків. За місяць, тільки-но отримає розлучення, вони розпишуться. Про житло батьки не розпитували. Кароліна попередила маму по телефону, що це питання не до обговорення. Жити є де, і цього достатньо. Там, у лісі, сидячи на покривалі під розлогою старою березою, за імпровізованим столом,